П'ятниця, 12 січня, 12 у Києві. Година дня у Криму. Ви дивитеся «Заман» в студії Софія Бляєва. Доброго дня. Фігурантам так званої справи Веджє Кашка сьогодні можуть продовжити арешт. Термін попереднього закінчується за 3 дні. Так званий Київський райсуд Сімферополя за годину має розпочати розгляд відповідного клопотання окупантів. Захист вимагатиме зміну запобіжного заходу на менш жорсткий через погане самопочуття затриманих. Зокрема, Бекіру Дегерменджі, який страждає на важку форму астми, навіть після кількатижневого перебування у лікарні не стає краще. 2 січня його виписали зі шпиталю і повернули до СІЗО. Як повідомила його дружина Аліє Дегерменджі, родина майже нічого не знає про його стан. Єдине, що відомо, 9 січня до Бекірага жодного разу не навідувалися медики СІЗО. Бранцю вдалося передати ліки тільки після свят. Сегодня адвокат будет подавать ходатайство по поводу того, чтобы изменить меру пресечения на домашний арест, чтобы мы могли хотя бы дома контролировать его давление, анализ крови, потому что препараты, которые он принимает, это необходимо для того, чтобы был полный контроль. Поэтому сегодня будем выдвигать ходатайство о том, чтобы его изменили. Інший фігурант цієї справи – 65-річний Асан Чапух, так само не здужує в СІЗО. Його адвокат вимагатиме від так званого суду Криму принаймні домашнього арешту. Після перенесеного в СІЗО мікроінсульту ліву частину тіла Асанага паралізувало, він і досі ледве пересувається. Мы будем просить изменения меры пресечения ему хотя бы на домашний арест, в связи с тем, что состояние здоровья его не очень хорошее после этого гипертонического криза, и у него есть опасения. И в его возрасте, в принципе, я думаю, эти опасения, они оправданы. Может быть, судья увидит визуально, что состояние здоровья его ухудшилось, потому что сегодня продлением будет заниматься тот же судья, который избирал и первоначальную меру пресечения, кстати говоря. Ветеранів національного руху кримських татар Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха, Кезіма Аметова і Руслана Трубача затримали торік, 23 листопада, під час так званої спецоперації у Сімферополі. За надуманими звинуваченнями, начебто у вимаганні, підконтрольний Кремлю, суд Криму ув'язнив усіх до 15 січня. Перший штраф у 10 тисяч рублів призначив так званий Феодосійський міський суд щодо Енвера Мустафаєва за участь в одиночних пікетах. Загалом сьогодні мають слухати 5 адміністративних справ проти кримських татар. Під будівлю суду прийшли десятки людей, аби підтримати учасників одиночних протестів. Нині у суді перерва через обов'язкову п'ятничну молитву для мусульман – намаз. 14 жовтня по всьому Криму понад сотні людей вийшли на автошляхи з плакатами на кшталт «Ми не терористи». Тоді кримських татар не оштрафували за протест, бо одиночні пікети дозволені законом. Втім, згодом більшість з тих, хто вийшов на вулиці, почали отримувати повістки. Начебто акція була добре спланована, бо одночасно відбулася у різних містах. Так звані суди Криму з грудня вже оштрафували понад 80 учасників акцій. Жодного не виправдали, усім призначили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Много неясностей. Судья видел, что оно незаконно, но все равно поступил так, как ему сказали сверху. Иначе поступил он по закону, и всех остальных надо было бы тоже оправдать. Наш народ, он свободолюбивый. Его никогда не получалось покорить. И сегодняшняя ситуация, видите, как наши соотечественники идут на суд, спокойно улыбаюсь, не боясь ничего, потому что и они, и весь народ знают, что они ни в чем не виноваты.
У Криму у ці хвилини триває черговий суд у справі Володимира Балуха. Засідання розпочалося з вивчення речових доказів, тобто боєприпасів, начебто знайдених в його домі під час обшуку. Утім, Балух та його захист відмовились від процедури і клопотали про відправку запиту на Барнаульський патронний завод, аби дослідити, куди завод відправив свої вироби. Так званий суд клопотання відхилив. Крім того, вже допитали 4 свідків. Це односельчани Балуха, які спростували відомості з характеристик дільничного і адміністрації села Серебрянка, саме там живе Балух, про те, що кримський фермер зловживав спиртним, застосовував насильство до членів сім'ї, не брав участі в громадському житті села. ФСБ затримала Володимира Балуха у грудні 2016-го за начебто незаконне зберігання зброї. Його ув'язнили на 3 роки і 7 місяців. Згодом вирок скасували. Нині він під домашнім арештом. Балух вважає, що кримінальне переслідування – це репресії через проукраїнську позицію, зокрема через прапор України, що майорив на даху його будинку від початку анексії Криму. Путінська щедрість. Президент Росії заявив, що готовий віддати Україні загарбане військове майно в Криму, принаймні бойові літаки та кораблі. Якщо зауважити на те, що після анексії Криму на півострові залишився фактично увесь бойовий склад військово-морських сил і частина повітряних суден, жест несподіваний. Втім, в Україні, схоже, не готові до слів вдячності. Чому? Намагалися з'ясувати мої колеги. Товарищ командир, они ближе подходят. По левому борту внимание, приготовиться к отражению атаки. Ці драматичні кадри березня 2014-го. Початок штурму українських кораблів російськими агресорами. Заблокована Стрілецька бухта, затоплені на виходах старі посудини, які перекрили фарватер. Колишні побратими дивляться один на одного у приціли. Одні готові стріляти, інші ні. Сподіваються вийти на материк без бою. Решили, что мы все-таки сможем там пройти, пролезть. Там где-то по ширине 12 метров было между 2 кораблями. Україна відступила без крові. Росіяни розсортували крадене. 51 корабель залишився трофеєм. 11 з них – бойові. А ще були літаки. Їх українська армія вимушено залишила після виходу із Бельбека. Близько 80% техніки, кораблі, літаки, бронетехніка, артилерія, яку відібрали в Україні, була справною. Все, що вціліло, окупанти відправили гуманітарною допомогою сепаратистам на Донбас. Вже за кілька місяців українська розвідка повідомляла про озброєння терористів із кримських військових частин. З нього навіть українське маркування не знімали. Це є відвертою крадіжкою української власності. Ми говоримо про ймовірність провокацій у вигляді обстрілів населених пунктів Донбасу, начебто з української зброї. Весь непотріб окупанти показово повертали Україні не своїм ходом. Мотори засипані піском, елементи управління вирвані з м'ясом. Системный блок одного из компьютеров, вот он разорванный, разломанный, ни жесткого диска, ничего нету. Не приховує і Владимир Путін. Техніку віддати готовий не живу. Правда, она находится вся в таком плачевном состоянии, но это уже не наше дело. Українське командування флотом поки обережно коментує позицію. Це потребує дуже ретельного вивчення, щоб ми не залишилися, кажуть, розмінною картою в якій-то грязній обратно кремлівській ігрі. Більш категоричні політики. Віце-спікер парламенту Ірина Геращенко побачила у заяві Кремля черговий підступ. Якщо Москва готова віддати крадене майно, то тільки все одразу, разом із Кримом. Крим за кораблі не продаємо, не здаємо і не міняємо. Так, це наші кораблі, вкрадені Путіним, доведені до жахливого стану, як і сам Крим окупантами. Все, до чого доторкається руський мір, приходить у непридатність. Обурено відреагував і голова меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров. Він путінську пропозицію назвав принизливою. Кремль хоче відкупити злодійську совість зіпсованим мотлохом. Бандит, вже відчуваючи своєю підлою душею неминучість міжнародного суду і справедливої кари за скоєні ним злочини, поки ще не може зупинитися у своїх потугах принизити Україну. А завершиться тим, що одночасно з поверненням Криму уряд Росії виплатить компенсацію Україні за катастрофічні наслідки тимчасової окупації Криму і розв'язаної на сході України війни.
Тим часом Україна збитки від окупації Криму оцінила більш як в 1 трильйон гривень. Перші слухання щодо їх компенсації у міжнародних судах вже почалися минулого року. Рана Алієва, Заман, АТР. Нові антиросійські санкції опрацьовують США. Додаткові обмеження будуть оголошені найближчим часом. Про це у Білому домі повідомив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Торік у серпні Дональд Трамп підписав акт щодо протидії противникам Америки. Він передбачає, зокрема, запровадження додаткових обмежень у фінансовому і енергетичному секторах Росії щодо державних російських підприємств металургійної та гірнично-видобувної галузей, а також залізничного транспорту. Крім того, визначається покарання Росії через її дії в інформаційній галузі, зокрема через кіберзломи та атаки. Як ми вже казали, ми працюємо над цим. Про це буде оголошено ближчим часом, і ми, звичайно, сфокусовані на цьому. Виправити мапу України, де немає Криму. Український МЗС закликає виробників Великобританії. Відповідної помилки з невідомих причин цього разу припустилась компанія Green Board Game. Там надрукували дитячу гру, де замість Криму Україні промалювали птаха – чайку. Українські дипломати нині просять британських колег надіслати виробнику відповідне звернення. В ньому просять виправити некоректне позначення українського Криму в матеріалах наукової продукції. Ми завжди реагуємо на всі такі ситуації. Вони не є простими, тому що це може бути і мапа, це може бути дитяча гра, це може бути і підручники, але завжди через наші посольства ми доводимо наші занепокоєння до відома всіх тих компаній. Попри протести громадськості та експертів, у Сімферополі таки знесуть ляльковий театр. Відповідні роботи стартують за 3 дні, 15 січня. Про це повідомили у так званій мерії. При цьому проєкт майбутньої споруди не пройшов архітектурний конкурс, повідомляють ЗМІ з посиланням на колишнього головного архітектора Сімферополя Ернста Мавлютова. Користуються свавіллям влади, відсутністю освіченого архітектора і проштовхують цю роботу, незважаючи на протести громадськості, знавців, істориків. Була пропозиція провести конкурс і громадські обговорення щодо фасаду будівлі, планувального рішення, розміщення, але цього не було зроблено. Окупований Крим – переможець у рейтингу регіонів України, де найдорожчі харчі. Відповідний експеримент провела Радіо Свобода. Досліджували вартість проїзду, бензину, розваг та 7 основних продуктів харчування. Соняшникова олія у Криму виявилась дорожче, ніж у Києві на 20%. Цукор – майже на 25%. Майже вдвічі дорожче картопля та громадський транспорт. У Києві ж, за результатами дослідження, дорожче лише бензин та квитки у кіно. Екскурсію мечеттю хана Узбека та гончарної майстерні кримця Едема Ганієва організував проєкт «Кримське дитинство». Запросили дітей, які через політичне переслідування батьків залишилися без їхньої турботи. Нині таких у Криму більше 100. Під час екскурсії діти на власні очі побачили, як виготовляють глиняні глечики і власноруч спробували зробити власні вироби на гончарному крузі. На пам'ять про майстер-клас Едем Ганієв подарував маленьким відвідувачам сувеніри. А в старокримській мечеті хана Узбека дітям політв'язнів провели екскурсію. Хан Узбек был правителем Золотой Орды. И в начале XIV века он принимает ислам. Была крепостная стена, такая широкая, метровая крепостная стена вокруг всего города. И были до Европы практически. И Крым тоже входил в эту территорию Золотой Орды. В космос без України ніяк. Американський мільярдер Ілон Маск звернувся до українського Антонова, аби використати найбільший у світі літак Ан-124 «Руслан». Космічні старти SpaceX під загрозою, бо нікому було доставити велику габаритну частину ракети до космодрому у Флориді. Цієї ночі український транспортник Ан-124 «Руслан» виконав специфічний рейс із Лос-Анджелеса. Вантаж вагою 28 тонн і довжиною 18 метрів, більш як
3,5 тисячі кілометрів пролетів за 4 години. Руслан доправив до Флориди великогабаритну частину ракети доволі легко, бо Ан-124 може перевозити у 5 разів важчі вантажі. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман Крим» російської не пропустіть менш ніж за годину. Залишайтеся з нами.